Назву нашого міста Дніпропетровськ Тоні Блер тренувався вимовляти усю ніч. Після того, як йому це вдалося, колишній прем'єр перейшов до уроків більш серйозних. Каже, є традиційно дві новини. Уроки, які має засвоїти кожна країна, аби бути успішною, доволі зрозумілі усім. Але погана новина у тому, що небагато тих, хто їм слідує. Перші два уроки від Тоні Блера. Країна має мати гідний уряд, а економіка та суспільство має бути вільними. Суспільство має мати свободу, аби мати шанс щось творити, мати голову, яка постійно шукає нові шляхи роботи та мислення, тому що світ рухається швидко, і бути успішною без свободи ідей країна не може. Решта успіху залежить від освіти, від бізнесу, який заздалегідь готує спеціалістів безпосередньо для себе, від уміння жити разом із людьми, що мають іншу точку зору чи релігію, а ще від уміння наполягати на своєму. Сьогодні, як ніколи, майбутнє будь-якої країни у руках країни. Раніше люди по всьому світу залежали від потужних країн. Сьогодні кожна країна має знайти впевненість, повірити, піднятись і взяти майбутнє у свої руки. В Україні багатий потенціал, географічне положення, економіка і люди. Тоні Блер припустився думки, що українці – народ, якому інші народи мають постійно про це казати. Політики мають питати думку народу не тільки час від часу, під час виборів. Демократія – це коли громадськість сама бере участь у розвитку своєї країни, не тільки політики. Питання, що задавали студенти, переважно торкались власного шляху Тоні Блера. І він сказав: «Робіть усе, але знайте, не всі ваші мрії здійсняться. Я, наприклад, ніколи вже не стану Міком Джаггером». Дуже подобалося, що Тоні Блер дуже добрий чоловік, іскренний. Він говорить від чистого серця. І він великий оптиміст стосовно нашої країни, звісно, але сподіваюся, що все-таки все, що нам предсказує, збудеться. Всі ми можемо достичь чего-то, к чему мы стремимся. И постоянно нужно куда-то идти, если хотим чего-то достичь в своей жизни. Анна Гірєва, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.